О ж, хочу привітати всіх наших глядачів. Сьогодні п'ятниця і це проект це важливо. Сьогодні будемо говорити на цікаву тему, тому що насправді сьогодні дуже багато цікавих історій. Хочеться почути від нашого гостя. Взагалі, чим займається департамент та управління по роботі з молоддю з сім'єю, саме департаменту спорту сім'ї молоді Запорізької міської ради. ну і багато що змінилося саме в житті і цього напрямку. Про це будемо говорити з нашим гостем з Олексієм Савицьким. Пане Олексію, вітаю вас до саме дня. пан Олексій, нас начальник управління по роботі з молоддю та сім'ї департаменту спорту сім'ї та молоді Запорізької міської ради. А, давайте почнемо. пане Олексію пропоную поговорити сьогодні. Спочатку життя наше змінилося взагалі з 2014 року, так. але з останніх гострих подій а, всі ми прокинулися. Дізналися, що нова гаряча фаза сталася саме в нашій країні. Давайте пригадаємо цей ранок, особливо для вас, а, які були відчуття? Відчуття у вас велика родина. У вас є а, дочка, донька да. та ми вилюблять про... тато. Всі так. ми думаємо одразу про свою родину, родину про свою так. роботу. І про що ви подумали саме того ранку? Про безпеку дитини. Ми я відправив до своєї тещі на бабурку родину. Сам пішов на роботу. Тому що це теж важливий напрямок, розуміло, що це напрямок, теж напрямку. Люди так, треба бо, якось реорганізуватися. Так. так з першого дня у нас була волонтерська організацій. Ми з ними співпрацювали. З першого дня ці волонтерські групи організації зразу почали об'єднуватися, почали надавати допомогу. Та громадська організація свої, наш волонтерський чат міських волонтерів. Вони усі 90% приєдналися до тої роботи, яка почалася з перших днів. Великий напрямок роботи, і я пам'ятаю, як ми домовлялися з вами про попереднє інтерв'ю, і ви казали, що зараз не може, тому що ми вже ну багато всі ці 100 з гаком днів саме знаходимося а, на а, епіцентрі, саме там туди привозять. Це перший пункт, коли привозять саме людей з тимчасово приміщень Тер... тим... тимчасово приміщених осіб, саме з території, які зараз тимчасово знаходяться під окупацією, і ви там, саме у епіцентрі подій, зустрічали цих людей в всі... увесь Час. Скажіть, будь ласка, ви там працюєте координатором. Багато саме ваших подопічних знаходяться цілодобово. Що за напрямок роботи? Чим саме зараз саме там ви займалися? Ну, дивіться, працює сім департаментів у одній зв'язці, і ми намагаємося зробити так, щоб люди, які приїжджають до нас з тимчасово окупованих територій, отримували максимально благ, яких тільки можливо. Перший час було дуже важко, бо їхало в день 6,5 тисяч людей, 5 тисяч людей. І кожне саме мі... ті колони, про які казали, вони зараз там стоять <фаніт�> там, то чекаємо, коли заїдуть вони <фаніт> до Запоріжжя. Так, це велика кількість людей, які згуртовувалися, збиралися і потрапляли і... саме туди. Да, <п 'ят> і це перші три тижні були. Вони були дуже над. Важкі, бо їхали люди там з восьмої ранку і завершували іноді і о п'ятій ранку. І, ну і люди були виснажені, їм було важко потім трохи цей. Процес був вже скоординований, зроблений таким чином, що люди почали відпочивати, зробили зміни. І вже зараз, якщо раніше їхало 6-5 тисяч, то зараз це тисяча півтори людей кожного дня. Якщо перші дні їхав в Маріуполь, Донецька область, Луганська область, то зараз більше вже їде їде Херсонська область, Запорізька область, а потім вже Донецька, Луганська. Якщо подивитися на статистику, так багато чим намагаємося допомогти людям. зараз вже на епіцентрі надається і матеріальна допомога для вновприбулих, які прибули зараз. Також надається допомога психологів, лікарів. Люди там повний цикл. Людина приїхала, її зустріли, нагодували, відправили до дитячого садочка. В дитячому садочку вони, їх також годують, зустрічають на ранок. Якщо ввечері вони. Обрали для себе шлях, що вони рухаються далі. Їх централізовано міським транспортом відвозили на ЖД вокзал, звідки вони їхали далі на західну Україну, їхали далі за кордон. Ну дехто, звісно, залишався, шукали їм і житло шукали. Скажіть, будь ласка, чи правильна інформація, наприклад, то, що мені, мені кажуть, там це суб'єктивна думка. Mm -hmm. Що раніше більше їхали через наше місто транзитом, зараз вже більша частина, а може навіть більша ніж. Раніше так. тих, хто залишається саме в Запоріжжі. Да, зараз така тенденція, що більше залишається, бо зараз е десь 50% з людей, які приїжджають, це Запорізька область, і вони залишаються в місті Запоріжжя, бо сподіваються. Дуже скоро ми також сподіваємося, звільнити Запорізьку область, і вони поїдуть до себе додому. Тому вони не дуже охотно їдуть туди далі, кудись на західну Україну або там за кордон, щоб пробути. І зараз навантаження на те, що ми бачимо, дуже зростає, бо вже важче шукати житло для людей. Багато приїжджає інвалідів, їм нужні особливі умови, і для них ми також шукаємо. Але з з кожним днем все становиться важче тому, що все більше і більше людей асимілюється і остається в місті Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, тих, хто зараз саме в Запоріжжі отримали тимчасовий прихисток. Чи приєднуються потім вони до вас, щоб теж допомогти таким самим людям, які теж приїжджають саме в ну, пер перша точка, в яку вони потрапляють саме куди виїжджають? Дивіться, є два волонтери, які працюють майже з другого чи третього дня на локації? Вони один з Маріуполя приїхав, залишився сам, і ось працює Олександр і. Ще один Юлій також е працює з нами майже з перших днів е того, як почалась війна. Тобто вони в принципі залишилися допомогти, допомогти. самі були в принципі в цій ситуації, так, розуміють, які є потреби, як можна таким людям допомогти, психологічно щось підказати, де можна е куди направити так. А чи є зараз можливість не тільки допомогти з житлом, як ви кажете, матеріально з будь-якими речами, тому що різні ситуації різні є у людей можливості, з чим було виїхати тут, отримати якусь ще тимчасову роботу. І зараз ми говоримо не про волонтерство, а з якимось, може комунальними підприємствами з бізнесом. Чи якась потреба в якихось професіях? Наприклад, чи є у вас такий зв'язок? ще соціальний? І такий є соціальний зв'язок? До нас звертався чоловік, прийшов, каже: в мене є компанія. Але трохи специфічна, йому потрібні були комбайнери, трактористи, ті, хто працюють на окремих марках цих комбайнів, тракторів. Він залишив, знайшов собі людей, які виїжджали, знайшов таким, знайшли таким чином роботу. Так люди звертаються. Якщо ми маємо є стенд, де шукати роботу їм запропонується. Якщо люди хочуть її знайти, також направляємо і у центри зайнятості міські, тобто міській. Ска влада, як все, що можливо було зробити на, е, в зоні евакуації, бо це перша точка входу, де люди опиняються, ну все, вони видихають, вони в безпеці. І ось тут вже потрібно дуже багато слів ми чули і подяки, що дуже подобається людям. Бо тут до них ставлення таке вже людське, людям, таке що їм хочуть допомогти. Це вони кажуть, що це видно. З нами співпрацюють і міжнародні організації, ЮНІСЕФ, і ЮНФПА, і, і Save the Children – це матеріальна допомога саме родинам з дітьми. І волонтерська громадська організація Патріот вони також там на епіцентрі. Зразу гуртують групи, які далі їдуть за кордони. Вони роблять це безплатно, безкоштовно, і це цей. Організм я навіть uh -huh. назвав, бо співпрацює там і лікарі без кордонів, і Українська Православна Церква і усі, усі, усі міжнародних спільноти дуже багато різних так, так багато хто приїжджає, дивляться як все а були випадки, До речі, просто, ну, просто люди за кордону, якісь приїхали допомогти тут на місці. Так був без організації за власну ініціативу. Був такий випадок. Німець приїхав. Він але в нього така специфічна. Класифікація, він хотів розміновувати, і в нього було свідоцтво. Ми їх звели з там ДСНС зі структурами, які потрібні, щоб вони в співпраці могли рухатися. То далі. То Є ще зворотні зв'язок в принципі, так, так. з тими, хто є. То, до речі, хотів би підказати, якщо у нас хтось дивиться з представників бізнесу, і якщо вам треба дійсно набрати якісь співробітників, можна з вами співпрацювати, так. теж запропонувати, може людям теж допомогти, щоб в них з'явилася зараз можливість заробити грошей була своя робота. Добре. Мені здається, що коли маєш ось таку кількість людей, неможливо співчувати всім одразу, і, і, і багато історій пройшло через вас. і це, це, це так і є. Чи можете ви якусь окрему історію, яка вас. Не можна казати, що більше зачепила, тому що мені здається, що кожна людина, кожна історія буде чіпляти це 100%. Але те, що ви запам'ятали, наприклад. Ну, Мабуть, це саме великі враження були перші 3-4 тижні, бо ще психіка не пристосувалася і кожне людське горе було як своє. І ось тоді було таких декілька випадків. По-перше, мабуть, це. Була ніч, люди приїхали, і дівчина йде з дитиною, з немовлям на руках. І з кожним кроком так нижче, нижче я підбіжав, взяв дитину, довів їх до меди до медиків. Е вона нічого не потрібно, допомоги така скована, приніс води, вона попила, приніс кави, е е якихось вже не С солодощі, і вона так трохи вже. Оклигала дитина. Вони там п'ять днів були в путі, дорозі, і в дорозі, так. і е, дитина запріла. І вже коли вони пройшли все поснідали, я допомагав відносити речі, і дівчина поділилася зі мною історією. Вона сказала, що ось ми були в Маріуполі, і мій чоловік е, взяв усі гроші, які були в родини, і сказав, пішов шукати е, автобуса, щоб евакуюватися. І ввечері він написав смс: що не дзвоніть мені, не пишіть, я перейшов на іншу сторону. І, е Дівчина з матусією, з донькою, два дні пішки йшли до мангушу, де їх вже підібрали люди і довезли до сюди. Тобто він влаштував особисто себе. А про родину забув і, цій ситуації, та, так. так і родина залишилась. Ще така була дуже сумна для мене історія. Приїхали люди, і в той вечір було багато таких вже. Людей похилого віку, і бабуся з дідусем у бабусі дві палички, дідусь ніс одну сумку, валізу, паличка, і він переставляв, я допоміг ти рішив, провів їх до автобуса. Було світомаскування, нічого не видно. Ну, Повільно, повільно дійшли. І коли я побачив вже від світла автобуса, у чоловіка були такі кроваві. Губи, бо він їх стер роблячи так, mm. бо не було води, не було. Вони не пили декілька днів. Я одразу зрозумів, побіг за водою, і ця вода зразу отак розійшлася, бо вони тільки, ось тут. Тільки приїхали, їх тільки пройшли провірку, і їх вже ну було десь за третю ранку, і їх вже повинні були вести в дитячих садаках і там кормити, щоб не mm. люди не стояли. Окремий час ще тоді, а тоді був, якщо пам'ятаєте, Март був дуже такий холодний, і щоб люди не так багато часу, ми зразу від з одних автобусів пересаджували муніципальні і везли вже, щоб в, в теплі і поїсти, і прийняти душ. І ось такі люди були. Ну і така, мабуть, сама така, якщо можна сказати, Лавсторія, мешкав громадянин Швейцарії, народився там. Mm -hmm. Зараз він громадянин. Сполучених Штатів працював у Маріуполі в екологічній компанії, компанії так і він перед сам, самою війною поїхав у Швейцарію налагодити якісь стосунки і почалась війна. А дружина залишилась. І ось у дружини такий шлях був: вона залишилась спочатку біля Маріуполя, потім. Перебралась у Маріуполь, була у музичному драматичному театрі, який той... так, вижила. І звідти е, десь е, тижні три їхала. І він також авто, автівкою подолав три тисячі кілометрів на автівці. Приїхав і чекав на неї вже це вони зустрілися. Да, вони вдвох. зустрілися вдвох. І, так. Така любовно героїчна да, історія, так. коли людям вдалося виїхати, і, і родина в них залишилася все добре. Ми хотів би знати, що запитати не дуже часто. Ми в медіа просторі підіймаємо цю тему, але мені здається, що треба іноді це пригадувати. Тому що я бачу так по своїм знайомим, це одразу кажу це суб'єктивна точка зору, але іноді серед знайомих е, виникають такі історії. Що ми розуміємо, що йде війна, є агресор, є Росія, яка напала на Україну. Але ми розуміємо, що пропаганда е, працює, і наш ворог робить все, щоб перевернути всю ситуацію. І іноді зустрічаються такі історії, е, навіть це серед людей, яких евакуює і допомагає евакувати Україна. Вони приїжджають до нас. Але пропаганда настільки там пропитана, і вона пропрацьовує, що іноді люди не вірять навіть тут на місці українським і, і звинувачують усіх і навіть українців в той ситуації, в яку вони потрапляли. потрапляли. Як ви вважаєте? Як все ж таки переконати, як перебороти цю пропаганду, щоб людина зрозуміла, що ну насправді трошки пере, ну, перевернуто все? Ну, Скажімо так, відсотків 95% їдуть і чекають, і коли бачать, заїжджають і оплески, були, і були різно було, були там фура вивозила людей фурами, просто люди отак от, от як є, у фурі ніяких сидячих місць, просто валізи, і вони прямо на валізах виїжджають. Але але коли вони вже потрапляють до нас, вже міняззміню це процес зовсім. адаптації, і все приходить так, в принципі, приходить до ладу з, з часом, так на все потрібно, хоч трохи але час. Ну так, в принципі, ж ми всі в дитинстві полюбляли казки, і мені здається, що суспільство повинно відрізняти добро від зла, і хоч нас іноді вводять в оману. В принципі, це можна назвати експериментами над людською свідомістю, все те, що робить російська пропаганда, але так. З часом люди навіть в такі ситуації, яку потрапляють, відрізняють зло і, зло і добро. Ще є ось хочу розповісти трохи про молодь. Що є колектив молоді, який саме спілкується з людьми похилого віку і доносять до них позицію, що відбувається, бо вони більш освічені, більше інформації. Більше загаду інформації. інформації так вони читають багато різних. Носів інформації від телеграму, там, твіттеру і всього іншого, що є, соціальних мереж, то люди звикли пот... тільки інформацію, телевізор, все. Я телебачення, тільки телебачення і все. І ось. Таким чином також налаштовують на проукраїнські лати це дуже добре, бо зараз е, все суспільство повинно сконсолідуватися і е, перебороти ту навалу, яка на нас багато робиться. молоді допомагає, і взагалі ваш е, за мирні часи профіль роботи ви багато спілкували, спілкувалися, з молоддю і, і те, що стосується якихось заходів, свят повсякденної роботи. Скажіть, от за, за вашим прикладом, зараз вони теж активно співпрацюють і в цьому хабі. Як молодь, чи з Змінюється вона, чи змінюються її відношення. І взагалі є якась там внутрішня революція? як ви кажете? Так, революція є велика, бо кожна людина, кожна молода людина зараз намагається допомогти. Ну, З оточення так усі 100%. Допомагають, е, якщо були там знайомий художник, він малює роботи, Едуард Трибалєвський uh -huh. малює роботи, збирає там і на тепловізори, і е, там допомагає, як може. Хтось е, з першого дня почав готувати їжу від, відвозити. хтось зробив якісь логістичні маршрути, щоб допомагати, просто підвозити ті чи інші речі. Тобто, хто чим міг. Допомагати там спочатку і досі допомагають. Люди запалали цією ідеєю, і дуже добре, що це не згасає. На вашу думку і теж з досвіду спілкування з молоддю. Ми все ближче інтегровані до Євросоюзу. Чекаємо новини, що ми в принципі і буде оформлено все офіційно. Є один бік, кажуть, що молодь. Поїде більше до Європи, чи, наприклад, я вже на початку ось цієї нової фази гарячої фазу війни, наприклад, мій знайомий телефонував, каже: я зараз знаходжусь знаходжусь на Кіпрі, але я приїду до України, буду її відстраювати, відновлювати. Mm -hmm. Може навіть і і тепер зовністю зовсім полишусь, хоча колись він виїхав за кращим життям до іншої країни. Як ви вважаєте, зараз ставлення молоді до України? Молодь все ж таки більше поїде до Європи навчатись робити, чи все ж таки ось. Цей перелом буде, і вона більше буде віддавати себе саме своїй рідній Україні. Я сподіваюся, що більше молоді все ж таки повернеться до України, до нашого рідного Запоріжжя, і будемо розбудовувати, бо саме силами молоді робляться якісь такі революційні, новітні, якісь, якісь речі. І тому я сподіваюся, вони подивляться як що працює в європі найкраще візьмуть звідти привезуть привезу до нас і асимілюють і зроблять так щоб це працювало і в нас Ви казали про митців про молоді які малюють картини так. пишуть пісні вірші ось ці нові закони які змінюють інформаційний простір саме україни пов'язаний з музикою з літературою саме з україномовним матеріалом чи це добрий крок, чи це допоможе нам? Як уважаєте? так добрий крок? Бо в мене є також один друг, який до цього? Щупав, що йому робити. Зараз він вже почав це розробляти так? так свій ютуб канал, в нього більше тисячі підписників. Він розповідає якраз про українську культуру, про українські якісь такі речі, про які ніхто не звернув увагу. Він підіймає і розповідає про це дуже цікаво дуже і дуже просто. І насправді буде аудиторія і будуть митці. Так, так. так це чи... буде такий. е-е Поштовх для нашої культурної, мені здається, е, молоді, яка десь, е, може, не дуже свідомо, не дуже хотіла займатися. То зараз е, ми бачимо і по пісням, і по віршам, це і по це принцип, Принципова позиція, так? Так. так. Е, я пам'ятаю, що за, за мирних часів ви ще активно саме е, опілкувались темою спорту. Е, спорту для дітей, для молоді були багато захвату. Ході в нашому саме палаці спорту пов'язані з секціями. Так. Зараз який етап переживають саме, саме спортивна частина. Що з цими секціями? Чи є можливість займатися? Чи зараз вони тимчасово вивезені, і зараз ці діти займаються спортом в інших країнах? Як відбувається ця система саме у спорті? Ну дивіться, тут е, також багато хто понад 500 е, спортсменів, які займалися в різних дитячо-юнацьких спортивних школах міста Запоріжжя, зараз виїхали. Якщо взяти, то вже в них є здобутки. Якщо взяти художню гімнастику дитячу найську спортивну школу номер 5 вони багато медалей заробили на різних чемпіонатах і в Польщі, і в Празі, і в Італії. Там наші рапірісти поїхали, також здобули перше місце місце. Там і багато-багато там ушу їздили також на змагання. Хтось примкнув до якихось команд і з ними зараз грає. Там, ось, наприклад. ДЮСШ «Металург Запоріжжя також хлопець грав за команду, вона виграла кубок, і команда подарувала саме йому цей кубок, як свідчення того, що вони В Знак поваги дов... саме до країни да, так? до країни. Так, тобто, і таким чином ще відбувається, що. Наші діти, наше молоде, спортивне, здорове покоління показує наскільки важливо і розповідає про Україну вже там, не с... будучи носієм тієї інформації, стоячи на п'єдесталі, отримав медалі. Вони ще раз говорять суспільству за кордоном так. нагадують про Україну, про, Україну. про, про війну і про так. підтримку. Так і на різних mm -hmm. уровнях це можуть бути і чемпіонати якихось міст, але є і чемпіони Європи, і чемпіони світу. Добре, наприкінці програми, хочу тому зараз. Всі ведуть активне ши і життя в соціальних мережах, і ось як. Так, щоб уявити, коли хочеться щось дописати, якийсь меседж дати суспільству. Пропоную наприкінці програми звернутись до глядачів. Ось на сьогоднішній день. Яка тема є важлива і на що треба звернути увагу від вас? Якийсь ось такий поштовх, якийсь ось меседж саме до суспільства. Будь ласка, скажу, що я зараз з 24-го числа жодного допису не робив, бо цю роботу не ну не хотілось показувати, якось назовні виносити, що ми робимо це, моя особиста. Та думка, якщо кожен зробить максимум на своїх зусиль на і можливості на так, своєму місці, обраному. ми виграємо цю війну ми її і так виграємо, але це таким чином ми наблизимо її ще швидше. Ну а звернутися хотілося би до людей сказати, що ну потрібно чути один одного. Хочеться, щоб іноді люди говорять про одне й те саме різними словами, щоб люди допомагали. Якщо хтось бачить, що чоловіку, жінці, дитині потрібна допомога, не проходили мимо. Таких людей стало менше, але все одно залишаються. І коли ось саме наша нація з'єднається, буде допомога така, як ти бачиш, не просто дитину, а це твоя рідна дитина. І ти б їй 100% допомог. Максимально, якщо кожен буде робити саме так, я певен, що ми переможемо. Дякую, пане Олексію. Олексій Савицький, начальник управління по роботі з молоді та сім'єю департаменту спорту сім'ї та молоді Запорізької міської ради був в гостях. Тож не забувайте, насправді у Запоріжжя зараз велика місія. Ми зараз працюємо як хаб, багато людей саме до нас приїхали. Тож. Не зволікайте, не забувайте допомагати всім тим, хто є в Запоріжжі один одному. Не забувати про рідних для тих, хто зараз тимчасово або може й найдовше знаходиться саме у нас в Запоріжжі. І кожної години, кожного дня, ми з вами встаємо все ближче до нашої спільної перемоги перемоги України саме у війні з Росією. Тож тримаємось, все буде добре, і залишайтеся з телеканалом МТМ.